нормандському форматі. Тому сподіваюся, що, ну, по-перше, Україна зараз отримає відповідну підтримку від Німеччини, буде продекларована підтримка, і щодо конкретних шляхів, і щодо тих планів, які будуть реалізовуватися, буквально найближчим часом ми почуємо з перших уст цю інформацію. А зустріч у нормандському форматі на чотирьох, за участі представників чотирьох держав, ну, нехай навіть міністрів закордонних справ, вона можлива найближчим часом? Що має бути підставою, поштовхом до того, аби зустрілися? Для того, щоб, умовно кажучи, зустріч в нормандському форматі відбулася майже завтра, Україна має йти на певні серйозні поступки. Враховуючи позицію української сторони, Крим – це Україна, Донецька, окупована частина Донецької та Луганської області – це Україна, звісно, на таку пропозицію. Такі, за розмовами про мінський та нормандський формат ми завжди забуваємо про ключовий формат – це формат Будапешта.